Гей, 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 привіт, які! А знаєте, де я зараз? В Гадайде. Хоча, якщо ви слідкуєте за моїм інстаграмом, ви знаєте, що я зараз знаходжуся в Канаді. Так ось, сьогодні ми побачимо автостоп по Канаді. Ми зараз знаходимося на західній частині країни. Це Ванкувер Айленд, British Columbia. Я вже розпочинаю автостоп. І цей от. Вже пробував застопити. Застопив вже дві машини. Було поганенько трішки, але нічого. 30-40 хвилин очікування, але все пройшло ідеально. І ми доїхали до міста Вікторія. Так ось, зараз ми їдемо до міста Ненаймо, де паром на основну частину Канади, як би так кажучи, Бриш Колумбія. А далі звідти поїдемо на західну частину цього острову, ще далі на захід, подивитися на Тихий океан і відвідати місто Тофіно, де я також не маю житла, але буду ночувати своєму наметику, який ми там позаду. Купив собі каремат, купив спальник, будемо хардкорити по Канаді. Так що дивіться за пригодами і слідкуйте за автостопом. Можливо, вам буде це корисно. Перший тіпс. Там у нас highway, тобто автострада, якщо ви знаєте англійську. Тут у нас виїзд на автостраду. Як бачите, звідти і звідти машинки повертають. І ми будемо стопити перед цим виїздом. Точніше, на виїзд. Ось. Бо на автостраді ми ж не можемо стояти, там всі літають як дурні. А тут хоча б є можливість їх приспинити. Другий тіпс. Смайл. Інколи працює. І третій тіпс. Говоріть місто, яке найближче, ну, до вашої локації. Велике глобальне місто найближче. Наприклад, Ненаймо. Я насправді їду до Тофіно. Але Ненаймо – це одне з таких великих міст на шляху. Воно приблизно за 70 кілометрів звідси. Чи може трошки більше. Але ми хоча б доберемося будь-куди. Якщо вони їдуть до Тофіно, вони вам скажуть: «А, ми до Тофіно їдемо». «А, я теж! А можна з вами?» «Можна, все, поїхали». Але якщо ви скажете зразу Тофіно, а ми до Ненаймо. «Окей, окей!» Може не підберуть. Хто знає. Краще побачимо вже, коли зупиняться, бо я не знаю, знімати можна годинами. Мої співанки не допомагають спинити авто. Але надія є. Хто то співав пісню «Надія є»? Флайзер? Короче, погано стопиться. 30 хвилин минуло. Я вже заспіваю «Не наймо, не наймо, дімони ми наймо». Не наймо. Руч! Побачимося, коли я вже буду в машині. Скільки це часу пройде, хоч 3 години, хоч 5, але побачимось тоді вже. Не хочу вже більше нічого говорити, мене шторить. Хоч люди, як бачите, вже сонечко вийшло. Я на тому ж самому місці і жодних результатів. Якщо рахувати, що один хлопчина мені показав, що типу тут навколо їде, і всі, хто проїхали, як проминули мене повз мене, тоді позитиву, мабуть, не дуже багато. Коротше. Що робити? Вже півтори години минуло, мені ніхто не спиняється, і походу я буду або йти на хайвей, пробувати там. Це перший варіант. Другий варіант. Просто стояти тут і чекати на кращі результати. Третій варіант у мене. Так, не залишається, але третій варіант – це
мабуть, стопити якомога довше. І якщо все-таки буде все погано, тоді спинитися на ще один день в Вікторії. І завтра взяти просто автобус до Ненайму, мабуть, і звідти вже стопом поїхати, якщо вийде. Коротше, побачимо. Не знаю. Може спробую на хайвей. Можливо. Коротше, друзі, я вирішив піти на хайвей. Ну, не знаю. Це не хороша ідея насправді. Тому що там швидкості авто трошки не такі, як тут на виїзді. Тому буде погано ставити, але все рівно люди будуть бачити мене, і при будь-якій швидкості вони можуть спинитися. Якщо є добрі люди, вони спиняться. Яка би там швидкість не була, спиняться, якщо захочеш. Навіть ці, просто, ну, більше шансів там буде. Тому я йду туди. Просто більше шансів. Так, зараз подумав, це, мабуть, була не найкраща ідея. Хрен з ним. Все рівно вже без варіантів. Ай? Thank you. Sorry, I'm going to Nainamo. Nainamo? Can I go with you? Yeah. Thank you so much. Where are you from? I'm from Ukraine. Ukraine? Yeah. Okay. Wow, thanks so much. You're welcome. It was quite hard to get out of here. Yeah, it's not easy to get here, got on the highway. Yeah, that's true. How long you been here? Maybe around 2 hours. Just 2 hours? Just? It's already 2 hours. Do you like to stay here in Vancouver Island? Yeah. Vancouver Island living is better than in mainland. What's better here? What do you like the most? First the weather. Weather? Yeah. And second is the population. Less people? Yeah. In Vancouver, it seems like too busy. Yeah, everything crazy. Yeah, true. Expensive. Yeah. Thanks a lot for driving. No problem. How to open the door? Put on this. Oh my god. Nice. Yeah, thank you so much. Люди, ви це бачили? Oh my god, люди, мені зупинилася Тесла. Це як будто, знаєте, 2 години простояв, 2 години чекав на щастя, і тут боженька такий: бляха, Діма, ну не плач, ну не нить. На тобі от Теслу, на тобі ще й сніданок, на тобі ще й кавусь. Довольний, все, поїхав далі. Знаєте, люди, я ще раз переконуюсь, що все, що не робиться, все до кращого, і 2 години очікування були вартими проїзду на Теслі вперше в моєму житті. Круть. Ще й сніданок був, ще й сендвіч купив мені, ще й кавусь отримав. Про таке тільки можна мріяти, правда? Коротше, поїхали далі, ми вже не наймо. Зараз ми їдемо в сторону Тофіно. Ще 200 кілометрів дороги. Сподіваюсь, будуть легшими. Побачимо. Та-да-да-да-да-там. I'm going to Parksville, Tofino. Tofino? Parksville is okay too. I'm going to Courtney Comox. Yeah. It's okay, yeah. Can I go with you a little bit? Sure, yeah. Yeah, thank you so much. Thanks a lot. Hiking? Yes. Traveling. It's not really easy here, but okay. Quite difficult. Where are you going? Це був дядько, який вже має канадське громадянство, але він
насправді з Індії. Дивіться, в мене перший вапучик був з В'єтнаму, другий з Індії. Хто буде наступним? Чому канадійці не зупиняються? Обов'язково поговоримо, і я вже начебто зрозумів причину. Це, коротше, друзі, жахливо. Ну, нічого, справимося якось. Стопимо далі. На Тофіно!